Помер чи ні? Анонімні російські телеграм-канали цього тижня буквально лихоманило від новини про смерть Путіна. Двічі нам розповідали про кепські справи з диктатором і двічі його реанімував Пісков. Хто і навіщо активно грає в гру «Путін помер і потім не помер»? На кого розрахована ця інформація і чого чекати, якщо це дійсно станеться? У Путіна серйозні проблеми зі здоров'ям. Про таке напередодні написали кілька іноземних ЗМІ. За останніми чутками, у Володимира Путіна на вихідних нібито зупинилося серце. І його довелося реанімувати. У Кремлі все, звісно, спростували. Прес-секретар диктатора Дмитро Пісков запевнив, Путін здоровий та працює. З ним все добре. Це чергові чутки, абсолютно. Нема ніяких двійників для роботи тощо. Це, знаєте, належить до категорії абсурдних інформаційних чуток. Однак російські телеграм-канали два дні поспіль тільки й писали, що Путін взагалі помер. Багато хто сприймає все, що робиться або говориться в Росії, сприймає тільки в бік України. Що це спеціальна інформаційна операція проти України. Це може бути і ПСО. Може бути, але скоріше, в першу чергу, на російське споживання. І воно може відображати внутрішню боротьбу між різними баштами Кремля, як іноді кажуть. Та чутки поки залишаються чутками. Загалом про можливі діагнози та хвороби Путіна завжди говорили чимало. Шукаючи знаки чи то в покашлюванні, чи то в посмикуванні ноги. Хворий і, можливо, недовго проживе. Він серйозно хворий, але наскільки це невиліковно, незрозуміло. Дехто вважає, саме передчуття смерті підштовхнуло Путіна до повномасштабного вторгнення. Він захотів увійти в історію. Ви витратили деякий час на те, щоб вивчити, що в голові Путіна. Ви думаєте, він божевільний чи, може, хворий? Ходило багато чуток, що він хворий, чи то на рак, чи на хворобу Паркінсона. Думаю, він, мабуть, хворий. Усе, що ми чуємо, свідчить про те, що він має якусь хворобу. Не зовсім зрозуміло, що це таке і наскільки це серйозно. Коли почався цей конфлікт, я не бачив його причини. Можливо, це саме хвороба Путіна. І так він хоче змінити пам'ять про себе, свою спадщину. Часом росіяни теж раді повірити таким чуткам. Адже поки Держдума збільшує витрати на війну, деякі з них таки розуміють, населення від амбіцій президента та ніякої користі. У вас є можливості переубедити, увеличити кількість тих, хто за. Саме головне, не розчаровувати. Та не розчаровувати диктатора кожного дня, вигадуючи йому нову реальність, ще та робота. Навколо Путіна так багато людей, які розуміють, що він зробив надзвичайну помилку, спрямувавши Росію у цю війну, і вони бачать вихід. Це смерть Путіна. Тому, я думаю, тут йдеться про визнання бажаного за дійсне. Так вони сподіваються вибратися із цього безладу. Чуткам час від часу підіграють і самі пропагандистські ЗМІ. Спершу з'являється інформація, нібито Путін важко хворий і боїться заразитися чимось від свого оточення. Тому перед зустрічю з ним усі мають побувати на ізоляції. А потім на російському телебаченні показують отаке. Ізвіті, ми неділю мовчали на ізоляції. Уже Володимир Володимирович, хочу сказати огромне спасибо. В українській розвідці на чутки про смерть Путіна реагують стримано і закликають до цього українців, оскільки цю інформацію тиражують, як правило, анонімні російські телеграм-канали, і вона потребує ретельного аналізу. До того ж, Україні важливіше, щоб російський диктатор поніс покарання за скоєне в Україні і був засуджений трибуналом. Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».